того, що ти нічого не зробиш на даний момент без грошей, ти не розкрутишся, і в тебе нічого не вийде, тому що таких вже дуже-дуже дофіга, і це треба, або таким, ну знаєте, то як раніше блогери Харків. Привіт, давно тебе не було. У мене все добре, ти як? От як ті, що поставали раніше, знаєте, там типу це супермама, суперняня, там детектор брехні, там оці всі теми, які були, типу там з телебачення, там мастер-шеф і проче, яке дає якогось ажіотажу такого, да? В неї нема ауді. Ось, ні, я ауді не хочу. Привіт, все добре, Харків. Ти мене ігноруєш? Ні, може просто не побачила повідомлення, бо багато пише. І це треба вкласти грошей, щоб це все реалізувати правильно. TikTok допомагає, да, але в плані перелити це все в Instagram, це трошки тяжко, щоб це було прямо от ефективно, так сказати, це досить важко, може зустрінемося колись, все може бути, я ж говорю, я надіюся на те, що дуже сильно я все-таки приїду в Харків, все буде нормально, і можна буде якось трошки це все реалізувати в інше русло. Кому дивилася, не пам'ятаю, може дивилась, дякую, ти добре виглядаєш, дякую, за подарунок дякую, мала на увазі. Так що є якась така фіня. А так це прям от, це реально та професія, так сказати, яка мені досить сильно імпонує. Я з Харкова, я теж. Но в тебе добре поставлена мова. Можеш бути ведучою, потрібний нормальний спонсор. Може і так. Привіт, привіт, така. Всім доброго вечора. Всім привіт. Давайте стукаємо по екранчику. Ділимось трансляції, гупаємо, стукаємо, тапаємо, пишемо мені коменти. Давайте. Зараз такий час, актив досить гарний в такий час, тому давайте трошки розгонимося. Я з Харкова. Пишіть. Ви також пишіть звідки. Я хочу цей грьобаний поїзд. Другий день я психую з цим поїздом, все ніяк його не побачу. Я до дівчинки зайшла. Зараз, де ще з Харківської області, недалеко від Харкова. Як день пройшов, нічого цікавого. Я до дівчинки зайшла на трансляцію, вона теж з цим поїздом. Типу поїзд. Я думаю, фух, слава Богу, не одна я така. Коли зайде до тебе редактор і допоможе тобі? Ну, все може бути. Ніколи не кажу ніколи. Привіт, доброго вечора всім. Олень, привіт, привіт. Що це, нічого, ти що? Який поїзд? Оцей поїзд. Оцей. Зараз воно. Мені 22. Дякую, ти мені набрала стояти. Може сісти, зараз сяду. Що за поїзд? Ось він, зараз. Зараз, як твої діла? Все добре, ось він. Все добре, все нормально. Дякую за квіточку. Коли будеш в Харкові? Після Нового року буду в Харкові. Вже залишусь, надіюсь, на постоянці залишусь. Там зірка, дякую. Там не зірка, там зараз буде поїзд. Дякую за квіточки, дякую, величезна. Ось, зараз поїзд. Привіт, Тернопільщина, красунечко, наступаючи. Гарного вечора, дякую вам. Взаємно. Привіт, красуня, гарного вечора. Вам також гарного вечора, дякую. Що робиш? Ефір веду. Скільки тебе років? Мені 22. Привіт, ти з якого міста? Харків. Красота. Дякую, величезно. От я люблю так, коли ви так прям багато коментів пишете. Я прям от активно відповідаю, покрутись. Зараз я вам покручусь. Хитро, да? Все добре, дякую. Кажете, гарна українська красуня, квіточка, сонечко, забуділи, це дуже гарно. Дякую, привіт, вам, все добре, ти як? Ти ламаю голову на 3D, це гарно, така собі, дівчат. Казала, ой, все.
Это класно. Ой, не починайте, я це не люблю так робити. Сама можу, а коли мені хтось говорить, ні, не можу. Це ж якийсь прям тиск на мене. Скажи, як ти закріпляєш повідомлення? Я не закріплювала повідомлення ніяке. Через 3 години поїзд сам поїде чи пропаде? Пропаде. А, просто зажимаєш і там написано закріпить. З тобою можна буде зустрітися, я думаю, так? Да? Покажи, будь ласка, фігуру, що я показувати. Все окей. Все окей. Привітика, привітика, всім привітика. Дякую, ні за що. Мираба, мираба. Яку ти машину хочеш? Камрі, королу, щось таке. Да, але такого досить багато. Подобається наші слідочки? Ні, я взагалі не люблю. Що ти? Чи волосинка, мабуть, зачекатала, так і не поняла. Тетя Ніна, дякую. Всього хвоста і копит немає. Дякую за кліточку. Та що? Що тут непонятно? Я вже в який раз тут стою? А на фотках? Що на фотках? Тіряю оцього, знаєте, сенс. У мене 1,68 м. Привіт, дуже красиво. Привіт, дякую.